Напередодні Дня морської піхоти військовослужбовці окремих бригад Військово-морських сил Збройних сил України на одному з полігонів проходили смугу перешкод. Це комплекс фізично і психологічно складних завдань, які долаються лише найсильнішими. Це є традиція, як виховання особового складу і стимул для кожного військовослужбовця за честь служити в морській піхоті Збройних сил України. І є певні вимоги для того, щоб отримати берет морського піхотинця, перевірити його силу, волю, характер, відповідальність. Після відповідної і доволі тривалої підготовки необхідно скласти клятву морського піхотинця. Майбутні морпіхи мають підготуватися, а потім подолати так звану психологічну смугу перешкод. Спочатку пройти вогневу, тактичну, тактико-спеціальну та фізичну підготовку, вивчити кодекс морського піхотинця і пройти саму смугу перешкод. Першим етапом було здача кандидатами на право носіння берета морського піхотинця теоретична частина, тобто теоретичні знання ТТХ зброї, основні вимоги. Основні поняття, основи права ведіння бою. На першому етапі перевіряється рівень фізичної підготовки і, звичайно, медичний огляд. Тільки після цього допускається до здачі психологічної смуги. Вона має такі елементи, з якими морський піхотинець стикається під час виконання бойових завдань. Тобто всі ці навантаження фізичні, особливо психологічні, є актуальними, тому що вони лягають на плечі морського піхотинця під час бою. У повній екіпіровці морські піхотинці мають здолати водою, багнюку та суходіл. До стандарту підготовки та проведення ритуалу складання клятви морського піхотинця нещодавно були внесені певні зміни. Відтепер берет кольору морської хвилі можуть отримати і ті захисники України, які гідно проявили себе на полі бою з окупантами. Кожен військовослужбовець наших підрозділів, як то кажуть, живе тільки мрією, і вона буде, тому що всі настроєні тільки до перемоги, до нам чужого не треба, але свого не віддамо ні каплі. Вернемося на свою базу, створимо прекрасні всі умови для навчання, для проходження військової служби і підготовки, не побоюся цього слова, елітного підрозділу морської піхоти. Смуга перешкод дає можливість перевірити не лише фізичні спроможності воїнів, але й їхню моральну стійкість, уміння працювати командою, вольові якості, силу прагнення стати морським піхотинцем. Зазвичай до фіналу доходять не всі, але цього разу максимальна кількість воїнів в День морської піхоти України таки одягла омріяний берет. Вже наступного дня всім воїнам, які подолали смугу перешкод, було вручено берети кольору морської хвилі. Символічно це сталося в День морської піхоти. Після хвилини мовчання в знак пошани загиблих побратимів та вручення бойових нагород та відзнак морських піхотинців привітав керівник Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім. Морська піхота – так, це еліта. Я дуже радий, що у вас досвідчений командир бригади, командири батальйонів, які мають досвід, розуміння, що треба робити на полі бою. Я вам бажаю, щоб в бою все було легко, щоб ви показували, що ви можете, чому ви еліта. Я вам бажаю, щоб ви всі зустріли перемогу без втрат. Разом до перемоги. Слава Україні! І ось він, довгоочікуваний момент складання клятви та отримання берету. Вступаючи до лав морської піхоти України, я урочисто клянусь зберігати та продовжити бойові традиції морської піхоти, сумлінно виконувати свій військовий обов'язок, бути відданим складарем цих доблесті та честі відважних воїнів морських піхотинців. Клянусь! Морська піхота народжена для звитяг. Основна місія кожного морпіха – перемога над собою, над життєвими викликами і врешті-решт над ворогом. А омріяний берет кольору морської хвилі – символ гордості та честі, яким кожен пишатиметься завжди.